В нашому селі тільки в нас лелеки, так щоб у дворі. Марина Білоус показує лелече гніздо. Каже, до них у двір ця пара птахів прилітає 15 років поспіль. Жінка веде нашу знімальну групу до будинку. Це всі мої дорогі люди. На стіні в одній з кімнат жінка зробила родинне дерево. На ньому світлини 5 дітей та 5 онуків. Коля, в цьому році 30 років, у нього 2 дітей. Діма і Серафім. Друга тоді дочка Анна, це її Святослава. Ось його на свята. Давид і Дамір, 3 діток у неї. Це моя Оленка, ось вона в весільному. Це 3 дочка. Син Вова, ось він маленький, а дорослим немає. Катя – сама молодшенька наша. У червні цього року Марина Білоус отримала звання «Мати-героїня». Вона зізнається, про велику родину мріяла з дитинства. Для цього, каже жінка, свідомо відмовилась від кар'єри. Дівчата мріяли, подружки, та співачкою стати, та зіркою. А мені хотілося хату з садочком, багато дітей і чоловіка з такого, щоб можна було посидіти, побалакати, по цей, щоб лад був. Якби не чоловік, звичайно, то я б, мабуть, не наважилася, тому що він усьому допомагав. Таких, як Володя, других нема на сім'ї. Перша жінка народила у 20 років. Каже, після других пологів мала проблеми зі здоров'ям, але все одно наважилася ще на 3 дітей. І вернися все назад, я б однак їх народила 5. Я поставила все на дітей, і єдина моя ця діти, і я не шкодую. Встигати все, пригадує жінка, було непросто. Це лишала менших на старших. Це вже не можна розказувати, але виходу другого немає. Бо чоловік на роботі, а мені треба корову вигнати, а вигнати хто зна куди. Я не можу їх побудити, підняти, тягти з собою. Та, попри все, завжди намагалася приділяти дітям час, говорить Марина. На оті 15 хвилин, що вистачало там, чи півчаса на них, що провести з ними, тратилось на те, щоб, що таке хорошо, що таке погано. Дома вчила їх читати, писати, це й рахувати. Я з ними займалася їхніми цими казочками, віршиками. Я всіх знала черепашок, ніндзя на пам'ять. Нині всі діти Марини повнолітні. Минулого року 18 виповнилося Катерині, наймолодшій з білоусів. Дівчина навчається декоративно-прикладного мистецтва в Ніжині. Поки була менше, найближче я була з Вовою. Ми постійно гуляли разом і на Винницьку разом бігали. Доміки оці от він настраював на Горіхові. Ми лазили по них отуди й пригать могли. Це от що більше з Вовою. Це. А вже з дорослішанням, то ближче стала з Ліною. От якось зараз ми з нею не просто сестри, от як найкращі подружки. Олені 23 роки, вона середня сестра, нещодавно вийшла заміж. Себе називає сполучною ланкою в родині. Коли я підростала, мене гляділи старші, і в мене є з ними зв'язок. А допомагати мамі з меншими прийшлось уже на мої плечі. І був період, коли старші з меншими не мали спільної мови і якось контактувати між собою допомагала їм я, тому що я знала і про старших, і про менших. Катерина та Олена нині найчастіше бувають у батьківському домі, каже Марина. Старші діти мають власні родини та окреме житло. Найменший з синів, Володимир, живе в Ніжині. Вони періодично в мене всі, а фактично то ніхто. Фактично, я сама тут. 4 серпня 2022 року під час виконання бойового завдання неподалік Бахмуту загинув чоловік Марини – Володимир Білоус. Жінка говорить, впоратися з горем допомогли діти. Ці 2 роки після смерті батька трималися разом більше було. А зараз життя є життя, треба. Їм треба йти далі, вони не можуть мене все время нянчити. Вони дуже опікалися, дуже боялися за мене, що. Тому що я важко це все. А зараз їм треба жити далі. Жінка каже, в останній разом родина збиралася в перші дні повномасштабного вторгнення. Тоді, протягом місяця, в будинку білоусів жили 14 людей. То цей місяць був, так начебто Господь Бог дав нам іменно оце побуть разом усім цей, поки ми батька втратили назавжди. Коли поминали чоловіка, пригадує Марина, до їхнього будинку прилетіли лелеки. Їх більше 10, і вони оце над хатою так хороводом, і тоді полетіли. Десь ото, це було годинки в 11, цей. І були і мама моя, і ті, що постарші жінки казали. То Володя з побратимами прилітав, прощався.
Надія Мартишко, Дмитро Потіпака, Суспільне, новини, Чернігів.